Добрий день. Як справи? За сьогодні пані Олександра вже вкотре навідується в крамницю, щоб з'ясувати, як іде торгівля. Цей заклад її з чоловіком – сімейний бізнес. Пара повернулася в Україну після 20 років життя за кордоном і відкрила в Крихівцях хоч і невелике, але таке омріяне кафе-магазин. Якраз напередодні війни ми тільки почали пару місяців працювати. Між сигналами тривоги, між сиренами ми працювали. Ми працювали, довозили товар. Хліб, молоко, масло, все, що людям було необхідно, товар був у магазині. Далі – нові виклики. Перебої з електропостачанням. Потужності генератора не вистачало на всі холодильники. Продукти псувалися. Подеколи підприємці йшли в мінус. Та й у сьогоднішніх реаліях. Прибутків немає таких прибутків, якщо б як би хотілося. Та думки закритися жодного разу не виникало, розповідає подружжя. І весь цей час підтримує державу податками. До 15 тисяч гривень щомісяця. Для такого магазину це багато. Підприємці вирішили не переходити на пільгову систему оподаткування від держави. Нам хватало коштів з магазина, щоб оплатити свої податки. Все. Якщо б не хватало, тоді б ми, можливо, взяли. Але так, як потрібна підтримка і державі, ми не могли собі таке дозволити. У березні торік Верховна Рада запровадила низку податкових пільг для бізнесу. Скасувала перевірки та штрафи, ЄСВ дозволила ФОПам першої та другої груп не сплачувати єдиний податок, а підприємцям третьої групи перейти на спрощену систему оподаткування за ставкою 2% замість 5. Українська економіка станом на червень 2023 року стабілізувалася. Зокрема, наприклад, промисловість показує стабільне зростання за останні місяці. Український бізнес адаптувався і український бізнес поступово починає збільшувати свої обсяги. Відтак уже з 1 серпня довоєнні податки повернуть. І перевірки для підакцизних товарів, грального бізнесу та фінпослуг. А з 1 жовтня і штрафи за порушення у сфері застосування РРО. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Він є однією з умов співпраці з Міжнародним валютним фондом. Прийняття законопроекту сприятиме збільшенню надходжень до державного та місцевих бюджетів у 2023 році на суму близько 10 мільярдів гривень. Гроші необхідні для фінансування армії, раніше зазначав міністр фінансів Сергій Марченко. Тим часом економісти визнають, бізнесу буде нелегко. На сьогодні цими пільгами користується понад 340 тисяч підприємців різною масштабу, різних форм власності. На них працюють мільйони українських найманих працівників. Не є критичним для бізнеса, що ставка збільшиться з 2 до 5%. Проте дана система оподаткування давала можливість бізнесу, який переходив на цю систему оподаткування, не бути платниками податку на додану вартість. І ось тут є виклик. Чому? Тому що ми маємо на сьогоднішній день серйозні проблеми, пов'язані з блокуванням податкових накладних. Відповідно до законопроєкту, платник матиме право подати заяву про відмову від застосування 2% єдиного податку із зазначенням того, на яку систему оподаткування він бажає перейти. ФОПам, які продовжували обліковуватися, але призупинили діяльність через війну, доведеться відновити сплату ПДВ. А для бізнесу на прифронтових територіях зберігається право добровільної сплати єдиного податку та ЄСВ. Водночас в Україні продовжує діяти низка програм підтримки бізнесу. Гранти на власну справу в «Є-робота», кредити 5-7-9, компенсація за працевлаштування ВПО. Як не дивно, на час воєнних дій у нас відкрилося вже біля 240-250 тисяч нових ФОПів. По програмі релокації ми маємо на сьогодні вже понад 1500 підприємств, які здійснили релокацію зі сходу, в основному півдня України, на центральну Україну, західну Україну. От як подружжя підприємців із Дніпра, власників компанії по виробництву пилососів для манікюрних салонів. Ми, релоковане підприємство, переїхали із Дніпра до Ужгороду, за 3,5 місяці побудували завод «Перший цех», і наразі на сьогодні працює 25 людей. І уже будують другий. Тетяна в минулому видавала журнал для спеціалістів б'юті-індустрії, знала про проблеми китайських пилозбірників, а Сергій – інженер-конструктор. Так і виникла ідея сімейного бізнесу по створенню косметичних міні-пилососів. Ми, в принципі, не розглядали виїзд за кордон. Ми хотіли, щоб наше українське виробництво було в Україні. Тож у перші місяці вторгнення обрали безпечний регіон, перевезли виробничі потужності та пів команди з Дніпра. Решту тут набрали я й переселенці. І до роботи. Ось так виглядає кінцевий продукт, який ми виробляємо, збирають його там на степу, експортуємо 35 країн Європи, 4 штати Америки. Усі
Вся продукція преміум-класу має торгову марку в Україні, запатентована та сертифікована. Під час війни ми сплатили більше 5 мільйонів податків. Минулого року ми сплатили більше мільйона гривень на ЗСУ. Ми заробляємо гроші там, а привозимо гроші сюди. Тут сплачуємо податки і тут розвиваємо економіку країни. Для чого? Для того, щоб діти наші тут жили. Для того, щоб країна наша була розквітала. Ярина Марків, Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас. Подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.